прям полиглот. На украинском языке дива, рік, сезоны, казка, вірш, созона. Украинский, Украина. Зима. Молода была зима, я тепер стара сама. Холод, дій, як мудрий скульптор, снід і лід – предмети культу. Діва. Діва я, зима – то є чистота, любов дає. Боротьба чужа без віри, відкривай гармонії міру. Весна. Я весна, пора надій, благо справ, життєво дій. Білизна троянди – символ. Проза? Ні, поезій силами. Діва. Почуттям чаруй краса, теплота є і роса. Обіцяйте поетичність, квітів знак як симпатичність. Літо. Угадай тепер, хто я. Помилка, то страх стояв. Літо я, що золотіє, сонця блиск, що молодіє. Діва. Діва див, диво див, то відпочить. Рима, ритм і вірш повчить. І душа, і серце гріють. Світ казок, що зріють, мріють. Осінь. Вічно вчись. То поклик чуть восени, що по плечу. Врожаї дари без краю, фрукт і овоч вами граю. Діва, всіх річних часів дух ас, крила дай, щоб нас не згас, щастя, жар і знань негайно, успіх, зліт, мета, змагання.